Україну продовжує штормити. У гідрометцентрі попереджають про погіршення погодних умов. Зимна погода охопила всі регіони країни, але тепер до морозу додається і поривчастий вітер місцями до 30 метрів за секунду. Найхолодніше буде у Києві, східних областях та Криму. Там синоптики прогнозують сильний сніг із хуртовинами. На дорогах можлива ожеледиця та снігові замети. Держслужба із надзвичайних ситуацій закликає громадян по можливості не їздити власним транспортом, щоб уникати заторів і не залишати автівок на дорогах.